Є пісні там для танцю, а є пісні для того, щоб послухати і подумати. Привіт усім! Це Юлія Саніна. Я сьогодні у шоу Поясни за трек. Буду пояснювати трек Серце. Ця пісня написалася, в принципі, як і багато пісень Хардкіс, мною за фано. Почалася вона з Акордів з ритміки та -та, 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 та та І от я грала довго, довго грала цей перебір, і народилася фраза Пригорнись до мого серця. Пригорнись до мого серця, і відчуй, що там нема образ. Відпускаю лише раз. Тут така метафора, що він ніби птаха в нього є крила, а вона літати не вміє. І вона тримає його на цій землі. Не відпускаючи, розумієш, вона робить великі гріхи, велику помилку, і вона збирає всі свої сили для того, аби сказати, я тебе відпускаю. Ну чому відпускаю лише раз, так? Тому що на другий раз вона не наважиться вже. Вона наважилася один-єдиний раз, в тебе є шанс сьогодні, зараз, тільки, тільки тепер. Прилітай до мого саду, буду завжди тобі рада. Ну тут е, мені хотілося передати таку думку, що люди. Е, Хотілося б так, щоб люди розстав при розставанні залишалися друзями все одно. І хоч вона його відпускає, вона то його продовжує любити. І вона буде завжди рада його бачити. Злітай. Може, ти колись згадаєш про одну мою весну? Можливо, він налітається, можливо, він відчує свободу, можливо, вона йому набридне ця свобода. І він ще згадає про неї, повернеться, і вона каже: може, колись ми ще будемо разом. Одна весна, це може бути як і усоблення дівчини, так у самому розквіті, так своєму, так і може бути: можливо, в них якась любовна історія трапилася саме весною. Не збивай мої пороги, намалюй собі дорогу. Тобто йди своєю дорогою, придумай її, намалюй, побач цей інший світ без мене. Інколи людина сама не розуміє, що їй що потрібно поставити крапку. І вона стукається у двері, які не відчиняються, збиває ці пороги, збиває. А в неї потенціал такий, що вона може летіти, і гори звернути і знайти справжнє кохання. Як навчусь, як ти літати, будем зорі віншувати. По всій пісні видно, що вона не втрачає надії, колись ще з ним зустрітися, колись бути з ним. Вона вчиться літати, вона не збирається теж залишатися десь так на землі, приземленою. І от коли це станеться, коли вона доросте до його рівня, вони будуть разом. Зорі віншувати, мені дуже подобається слово віншувати. Не всі його розчули. Хтось співає, будемо зорі чи вітати, чи щось таке. Ну, віншувати це і є, в принципі, ну, прославляти, вітати. Зорі це щось величне. От ми будемо разом під зорями. Мені дуже подобається давати багато повітря і знаків питання у пісні. Я взагалі люблю е якісь метафори, порівняння, не зв'язані між собою речення. І інколи люди навіть настільки більше і глибше розкривають наші пісні, ніж ніж навіть я вкладала туди якісь смисли.